Путін все більше розчарований станом справ в Україні, тож ситуація стає критичнішою. Так оцінив нинішній стан справ президент Фінляндії, коментуючи російський напад американському телеканалу CNN. Він вклав усе, і він борець, тому дуже важко уявити, як він прийме будь-яку поразку. І це, безумовно, робить ситуацію дуже критичною. Фінський президент раніше доволі часто контактував з Путіним, тож добре розуміє його психологію, підкреслили в ефірі CNN. Аналізувати рівень загрози та можливі реакції на атаку взялися і журналісти газети Financial Times. Вони поспілкувалися з низкою дипломатів і повідомили, пункт номер один у плані західних лідерів – дати Кремлю чітко зрозуміти, відплата за атаку буде нищівною. Троє з п'яти офіційних осіб заявили, що держави-члени НАТО також передали повідомлення Москві в приватному порядку. Підкресливши масштаби заходів у відповідь, до яких може привести будь-яке застосування ядерної зброї. Вони зазначили, що ця погроза відплати залишиться найкращим фактором стримування. Про ядерний удар у відповідь не йдеться, запевнили дипломати, проте планують нищівні військові заходи. У погрозах Путіна дипломати радше вважають бажання стримати потік зброї до України. Але йому це не вдасться. З Україною, за даними американських дипломатів, уже обговорили можливі сценарії дій. Підтвердив факт спілкування із Заходом щодо відповіді на ядерну атаку і речник Кремля. Каналы для диалога есть, но они носят такой весьма спорадический характер. По крайней мере, они позволяют какие-то экстренные сообщения о позиции друг друга доводить. Як діяти у випадку ядерної катастрофи? Розгорнути відповідну інформаційну кампанію наказала Рада безпеки Молдови. Президентка Майя Санду наголосила, хоч і ризик застосування ядерної зброї малоймовірний, гарантій, що цього точно не станеться, ніхто не може дати. Росії ж Захід чітко просигналізував. Інструменти, як зробити економічне і військове становище РФ ще більш катастрофічним, у наявності є. З Брюсселя Олена Абрамович, Віталій Коваленко. Для єдиних новин подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».